15 червня 1947 року село оточило військо. 4 години на підготовку і в дорогу. Куди? За що? Благали, просили. Нічого не помогло. Вивезли. Так коротко згадує про своє виселення житель Холмщини Яків Самощук. Його конвоювали на захід Польщі. Наприкінці квітня 1947 року розпочалося примусове виселення українців східних кресів. В ході акції близько 150 тисяч жителів опинилися на території західних та північних воєводств. Декілька тисяч ув'язнили у концтаборі, а кількасот підпільників та їхніх посібників розстріляли за ухвалою польових судів. Таким був результат операції «Вісла». Ідея переселення з подальшою асиміляцією українців серед поляків не була новою. Ще перед початком війни уряд Другої Речі Посполитої готував рішення щодо зміцнення польського елемента в Східній Малопольщі, що дуже нагадувало акцію «Вісла». Польські урядові кола, вони прагнули створити моноетнічну державу. Вони вважали, що люди, які будуть розмовляти там виключно там польською, будуть всі католиками, що це, от, напевно, була їх така найбільша в той час мрія і бажання. І тому ці проблеми з українцями, які проживали тоді в східних воєводствах, або, як ще вони говорили, тоді східні креси, вони ще промальовувалися саме тоді, тому що було проведено багато таких акцій, це і ліквідація українського шкільництва, це і певна дискримінаційна політика стосовно економічного розвитку цих регіонів. Після війни українців Східної Польщі охороняли загони упівців. Натомість селяни допомагали підпільникам харчами, а молодь поповнювала їхні загони. Про це добре знала польська влада. На цій території діяли загони Української повстанської армії, діяло підпілля організації українських націоналістів, діяло керівництво. Тобто це не була якась дезорганізована боротьба, а ця боротьба керувалася з України, тобто в той час саме з вже таких центральних українських земель. І безпосередньо українці зуміли організувати досить ефективний опір як і польським націоналістичним формуванням, це армії Крайові, так і вже урядовим польським військам. Ні депортації українців в УРСР, ні потуги спеціальних польських військових загонів напередодні не змогли ліквідувати тутешніх упівців. Влада вирішила діяти радикальніше. 28 березня 1947 року військовики УПА у бою поблизу села Яблоньки, що на південному сході сучасної Польщі, вбили заступника міністра оборони генерала Кароля Сверчевського. Це послугувало приводом для польських комуністів організувати оперативну групу «Вісла», яка протягом 3 місяців займатиметься ліквідацією УПА, арештовуватиме всіх підозрілих у співпраці з ними та конвоюватиме цивільних на захід. Справа з вбивством генерала є сумнівною, вважають деякі дослідники. Дивно, як він опинився поруч із територією, де активно діяли підпільники. Перші офіційно задокументовані, задекларовані документи стосовно проведення операції «Вісла», вони з'являються ще в січні 1947 року. І через буквально 2 місяці, уже на кінець березня, 28 березня, ми маємо офіційну підставу для того, щоб запровадити цю акцію «Вісла». До складу «Вісли» увійшло понад 20 тисяч військовиків, що користувалися найновішими засобами зв'язку і підтримкою розвідувальної авіації. Їм протистояли лише 2 тисячі повстанців. Невже таку чисельну оперативну групу створили лише для боротьби з УПА? Операція координувалася на досить високому рівні між Варшавою, Москвою і навіть Прагою. Тому що коли проводилася операція «Вісла», то радянський кордон і чеський кордон були відповідно заблоковані військами, там Червоною армією, чеськими збройними силами, для того, щоб українці не могли десь втікати на цю територію, чи там загони УПА могли переміщатися і так далі.
Рівно через місяць після вбивства генерала до українських осель прийшли військовики з вимогою покинути рідні домівки. Так розпочалася акція виселення, що охопила територію Лемківщини, Надсяння, Холмщини і Підляща. Офіційно влада давала день-два для виїзду, але насправді українці збиралися протягом декількох годин. Військо оточувало село під ранок і вже в обід конвоювало переселенців до залізничної станції. Поляки робили все завидна, щоб уникнути упівських засідок. Переселяли всі українські та змішані родини. Військові забирали колишніх комуністичних партизан, членів Комуністичної партії Західної України, Польської робітничої партії і Управління безпеки української національності. Людям дозволялося взяти необхідне, що вони могли взяти, чи це було пішки, чи люди своїм транспортом, а свій транспорт, що було переважно, це була підвода, так, в яку запряжена були коні. Брали живих, то кажуть, мертвий реманент людей. Люди йшли пішки, потім це все грузилося, вантажилося в потяги, в товарні потяги, так звані є ще студобекери машини, куди людей заправляли. Переселяли вагітних і хворих дітей, яким доводилося спати на сирій землі у будь-яку погоду, йшлося у рапорті ЦРУ від 11 червня 1947 року. Американці припускали, що людей евакуювали через безчинство українського підпільного руху. Все було настільки трагічно, що переселенці просили не про одежу чи їжу, а лише молитися за них, йдеться в документі. Після прибуття до місця призначення військовий комендант ешелону передавав переселенським органам запечатані конверти з характеристиками сімей. Згідно з директивами, родини, яких підозрювали у співпраці з УПА, поселяли наодинці, а інших так, щоб їхня чисельність не перевищувала 10% від місцевого польського населення. Метою було поселити родину або село, там 5-6 родин, тому що коли буде пару родин, це приводить до чого? До об'єднання, до згуртованості. І фактично та мета, з якою проводилася операція «Вісла», вона тоді вона не була б реалізована. Польща підійшла до тієї точки, коли вони вирішили, що ліквідація компактного проживання українського населення на цій території допоможе їм остаточно вирішити питання от цієї збройної боротьби з українськими повстаннями. Тобто ліквідовувалася харчова база, людські ресурси одночасно, і відповідно підривалася сама ідея боротьби УПА за цю територію. Одним із головних пунктів був Освенцим, через який прямувало чимало потягів із сходу на захід та північ. Звідси жителі одного села могли роз'їхатися у різні місцевості, віддалені на сотні кілометрів. Тут жорстоко допитували і при найменшій підозрі у співпраці з УПА відправляли до концтабору у Явожно. Селяни становили найбільшу частину в'язнів цього табору. Їх арештовували по кількадесят осіб за принципом колективної відповідальності. Інколи за колючий дріт відправляли родини разом з жінками і дітьми. При нагоді ви арештовували найбільш свідому частку населення, а отже священників, вчителів, якихось підприємців, бо вже такі були тут, передусім кооперативи сільські, які там були, і запроторювали в понімецький філіал концтабору Аушвіц-Біркенау в Явожні. То гарно називалося після війни Центральний табір праці. Не був табір праці, це був концтабір справжній. Туди трапило понад 3000 саме українців, деякі з родинами, деякі з дітьми малими. І є 6 випадків, що жінки народжували в тому таборі, діти теж. В'язнів періодично піддавали брутальним допитам, застосовуючи електричний струм або зачиняли на декілька днів до бетонних бункерів. Особливо жорстокими були українські процесії, під час яких арештованих проштовхували поміж двома шеренгами вояків, які били їх палицями.
Такі екзекуції проводили у дні найпопулярніших церковних свят, зокрема 12 липня, у день святих Петра і Павла. Комуністична влада не приховувала своєї мети – повної асиміляції переселенців у новому польському середовищі, а тому забороняла вживати стосовно них слова «українець». Перші роки переселення це було суцільний страх, тому що не дозволялося українцям на ніщо жодної освітньої, культурної і церковної діяльності. Села кращі, атракційніші були вже зайняті. Залишилися села безлюдні, ті, в яких ніхто, хто сюди прийшов добровільно, не хотів мешкати, жити. І тому цей хід владі не вдався. І до сьогодні заховалися суто українські села в нашому регіоні, щонайменше 4 чи 5 таких сіл невеличких. Через декілька років під час політичної відлиги декому з українців пощастить повернутися на рідні землі. Проте, залишившись без жодних юридичних прав, вони зможуть лише викупити власні господарства. У 49-му році польський уряд своєю постановою позбавив українців того майна, рухомого і нерухомого, яке вони мали, коли компактно проживали саме в своїх селах, на своїй землі. І українці втратили можливість навіть отримати компенсацію за це майно. Акція «Вісла» ставила завдання остаточно вирішити українське питання. Щодо акції «Вісла», напевно, поняття геноциду не зовсім підходить, тому що тут не ставилася головна мета, або всілякому разі з наслідків не випливала ця мета остаточного знищення українського населення. Тут передбачалася мета асиміляції, мета розсіяння українців. І через те я більше його відношу до злочинів проти людяності. Організовуючи цю акцію, польські комуністи підігрували антиукраїнським настроям, намагаючися сподобатися тогочасному суспільству. Операцію «Вісла» не засудила навіть католицька церква.